Це локація Червоного Хреста. Інструктори вчать дітей надавати першу допомогу. Щоб показати, як робити перев'язку, використовують м'які іграшки. За день до їхнього намету підійшли понад 100 дітей, розповів інструктор Олексій Швейка. Розповідаємо для дітей такі теми, як кровотеча, їхні дії під час кровотечі, як зупинити кровотечу, як викликати швидку допомогу. Також навчаємо і старшим діткам, ми розказуємо, як здійснювати серцево-легеневу реанімацію. Як обробляти рани, вчиться 9-річний Мар'ян Предко. Хлопець розповідає, що запам'ятав. Якщо ранка невелика, що ми робимо? Ми накладаємо пластир, або правильно. Якщо велика, то ми накладаємо бінт. Правильно, давай, попробуємо з тобою накласти бінт. Ти вже вивчив, давай покажеш, як це треба правильно робити. Дуже добре, молодець. Отак тримаємо, тут помаленьку пластир, мотаємо. Тримай, ти подарочок. Отак от. Ми мотаємо до кінця. Якщо в нас є біля нас дорослі, що ми їх просимо зробити? Допомогти. Правильно, дорослі. Перш за все ми звертаємося вже завжди до дорослих. Якщо з боку немає дорослих, куди ми дзвонимо? В 103. А тут поліцейські з вибухотехнічного відділу розповідають дітям про вибухові пристрої. Це є граната F1, так звана лимонка. Ну і запал у ЗРГ до неї. Капітан поліції Андрій Володимир каже, тут виставили пристрої з колекції вибухотехнічного відділу, які поліцейські вилучили та знешкодили. З такими пристроями не потрібно контактувати, щоб вони могли їх розрізнити і в разі потреби звернутися до відповідних органів чи батьків. У цих наметах для дітей проводять майстер-класи з рукоділля. Члени громадської організації «Сильні серцем» роблять з дітьми вироби мексиканської, африканської та японської культури. Зараз у нас відбувається майстер-клас для дітей. По японському оригамі ми робимо такі коробочки-шкатулочки. Тернополянка Ніна Робак привела на захід 6-річну дочку Олександру. Каже, встигли відвідати майже всі локації. Напевно, це такий день, щоб ми пам'ятали, що не потрібно їздити в алкогольному сп'янінні. Потрібно більше дарувати дітям радість, щастя, любов, тобто увагу, яку, на жаль, не всі приділяють за роботою і так далі. Захід тривав впродовж 5 годин. Організувало його Тернопільське міське управління сім'ї та захисту дітей. З бюджету Тернопільської громади на захід виділили понад 60 тисяч гривень, каже начальниця управління Христина Білінська. Якщо ми рахуємо по атракціях, це більше 50 атракцій, зокрема і наша сцена літня. Якщо ми говоримо, скільки людей було задіяно, то якраз 24 локації, ці 24 наших партнери, які не тільки цей день, так, але круглорічно зацікавлені і задіяні щодо захисту прав дітей. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.